На телеканалі «Чернівецький промінь» програма «Рецепти здоров'я» і я, її ведуча Олена Спринчинат. Сьогодні будемо говорити про онкологію. Про це ми поговоримо з гостями, які завітали до нас в студію. Це і столичні гості, і наші чернівецькі медики. Знаємо, що зараз у нас триває війна, на жаль, і дуже багато переселенців, людей, наших українців прийняла Буковина. Зі столиці також маємо гостей. Сьогодні у нас на ефірі лікарі, які представляють ці провідні спеціалісти онкологічної клініки «Лісот». Зараз будемо знайомитися з вами ближче. Я вас вітаю в нашій студії, вітаю і вас, пане Іване, ви вже в мене не вперше. Будемо розповідати глядачам, про що саме зараз поговоримо, маємо півгодини для цього. Отож, знаємо, що з квітня місяця на базі центру Medicus Ferus, який у нас в Чернівцях, зараз про це детальніше поговоримо, будуть консультувати провідні спеціалісти з нашої столичної клініки. Це клініка «Лісот». Це Вінницька Алла Борисівна, онкогінеколог, доктор медичних наук, професор, лікар-гінеколог, головний лікар лікарні ізраїльської онкології «Лісот». Та Наталія Миколаївна Касьян, онколог, хіміотерапевт, завідувачка хіміотерапевтичним відділенням цієї ж лікарні, а також Іван Гушул, директор медичного центру «Medicus Ferus». Лікар-онколог. Я вас всіх вітаю. Дякую, що ви всі до нас завітали. Ну і тепер до справи ближче. Отож, знаємо, що на базі лікарні вашого медичного центру, який має таку дуже вузьку спеціальність, профіль вузький, це онкогінекологія взагалі, тому що ви онкогінеколог. Будуть відбуватися консультації ваших колег зі столиці. А хотілося, щоб ви нам, шановні гості, розповіли про те, чим будете займатися в Чернівцях і взагалі чим займаєтеся і займалися в Києві до цієї страшної війни. То перший. Ну давайте, мабуть, я почну так, як керівник цієї лікарні. Лікарня ізраїльської онкології «Лісот», мабуть, вона добре відома українцям, вона добре відома і поза межами України, тому що ми надаємо повний комплекс всіх онкологічних послуг, якщо можна так назвати, будь-яке онкологічне лікування, це хірургія, променева терапія, хіміотерапія. Ми це надавали в довоєнний час, і я хочу наголосити на тому, що ми продовжуємо працювати, ми не закрилися на жоден день. Тобто лікарня працює в повному обсязі, ми надаємо як консультативні послуги, да? Тобто наші консультації зараз здебільшого перенесені в режим онлайн, а також ми продовжуємо надавати і хіміотерапію, і променеву терапію, і проводити планові операції. Але так сталося, і це всім зрозуміло, що більшість, переважна більшість українських пацієнтів, вони з початком воєнних дій, вони переїхали на захід України, дуже багато з них виїхало за кордон, і тому зараз наша лікарня не може працювати, скажімо так, в повному обсязі, як ми звикли до цього. Так. І так сталася ця ситуація і стосовно нас, як співробітників цієї лікарні, що в силу таких життєвих обставин ми також вдвох з Наталією Миколаївною ми зараз знаходимося в Чернівцях. І для того, щоб продовжувати надавати і давати можливість нашим пацієнтам одержати все те ж саме, що вони одержували в Лісоті, я маю на увазі, це спостереження під час лікування, це спостереження абсолютно здорових людей, це нові пацієнти, яким ми можемо надати якісь консультативні послуги. Ми просто, скажімо так, змістили наші акценти на захід України. Ми знаємо, що дуже багато пацієнтів з заходу України у нас обслуговуються в Лісоті. Ну тут ми не гора пішла, як не Магомед прийшов до гори, а гора пішла до Магомета. Зараз ми знаходимося тут, і ми можемо надавати ті ж консультативні послуги, мої як онкогінеколога, Наталі Миколаївни як онколога, клінічного онколога, хіміотерапевта, стосовно будь-яких ситуацій, стосовно будь-яких локалізацій. Ми тут, ми з вами, ми не уїхали за кордон, ми тут з нашими українськими пацієнтами.
А як так сталося, що от ви знайшлися? Тому що, в принципі, в Чернівцях от, ваша клініка Medicus Versus, вона єдина, здається, так? Якщо я не права, то поправте мене. Вона єдина, хто має от таку вузький напрямок онкологія. І як ви запропонували, чи вам запропонували, як відбувся цей конект? Так, наша клініка, вона є вузькоспеціалізованою і вона спрямована на онкологічних пацієнтів. Онкологічні пацієнти, вони потребують особливого підходу. Вони потребують особливого підходу в діагностиці, в лікуванні та у спостереженні за ними навіть після того, коли вже вони проліковані. Тому саме цим ми займаємося. Спільнота онкологів України, вона не є такою великою, як спільнота інших категорій. Тобто це вузькоспеціалізовані спеціалісти, які займаються даним напрямком. А лікарів високого класу, лікарів, які мають великий досвід роботи, їх ще менше. Тому, коли я дізнався, що тимчасово знаходиться в нашій Чернівецькій області Алла Борисівна, Вінницька, головний лікар клініки Лісот, та завідуюча хіміотерапевтичним відділенням цієї ж клініки Наталя Миколаївна Касьян, я зрозумів, як директор медичного центру, що це шанс. Це шанс для нас. Для наших пацієнтів. Це шанс для наших пацієнтів, які дуже часто запитують, де ще можна проконсультуватися. Можливо, є якийсь варіант іншого лікування. Почути іншу думку. У нас є на даний момент в клініці спостерігаються і лікуються досить такі пацієнти, у яких дуже рідкісні захворювання. І такий шанс випадає не часто для них, а шкода тільки, що воно сталося в таких складних умовах в нашій країні. Тому я зателефонував Аллі Борисівні, попросив про зустріч з Аллою Борисівною та Наталією Миколаївною, і вони погодилися допомогти нашим хворим розбиратися в цих складних діагнозах. Тобто, як це відбувається? Наскільки я знаю, ви з квітня починаєте працювати? Квітень завтра. Так, квітень вже завтра. Можемо починати з завтрашнього дня. Так, ви от фізично знаходитеся в цій клініці. Хто може прийти і обстежитися, чи взагалі на послугу? Будь-хто. Як це відбувається в процесі? Будь-який пацієнт може звернутися за телефонами нашої клініки і записатися на прийом, на консультативний прийом, після чого вже профільний спеціаліст подивиться, якщо будуть потрібні додаткові методи обстеження, або, можливо, у пацієнта будуть всі наявні вже методи обстеження, і цього буде достатньо для того, щоб підтвердити правильність його лікування або скоригувати його в дещо іншому напрямку, або запропонувати дообстежитися тими чи іншими сучасними методами дослідження. Угу. Ну, до речі, хотіла би про методи поговорити, тому що я знаю, що, наприклад, у вас клініка, ви співпрацюєте тісно з ізраїльськими онкологами, так? Ну, не зовсім так. Не те, що тісно співпрацюємо. Вони працюють у нас в Лісоті. Ага. Тобто людям не треба їхати нікуди? На постійній основі вони у нас є. У нас є 3 ізраїльських спеціалісти, які ведуть первинний консультативний прийом. Зараз, на жаль, вони також в такому ж стані, як і ми. А тобто вони надають консультативні послуги, вони надають їх онлайн, тобто віддалено. Але, тим не менше, у клініці є всі можливості для того, щоб провести повний цикл діагностики, включаючи ендоскопію, комп'ютерну томографію, МРТ, мамографію, абсолютно всі лабораторні аналізи, маркери, і надати сучасне лікування в залежності від того, що у пацієнта який діагноз. Те, що ми можемо зробити тут, ми можемо визначити правильність або необхідність, або доцільність тих чи інших методів діагностики, проаналізувати їх і виробити якусь стратегію для пацієнта, а також скоригувати. У Наталі Миколаївні дуже великий досвід у проведенні будь-яких видів хіміотерапії, у лікування всіх
солідних пухлин, тобто і нирки, і кишківника, і шлунку, і гінекології, і, звісно, молочної залози, яке є найбільш частим. Тому ми можемо надавати будь-які консультативні послуги і разом з тим коригувати і супроводжувати, скажімо так, сам процес лікування, надання, наприклад, хіміотерапії. Так, ми займаємося, Алла Борисівна сказала, стратегія у нас – це робота величезної команди діагностичної, клінічних онкологів, команди, яка скринінгує пацієнтів. І потім такі пацієнти вже з глобальними планами приходять до нас у відділення або ж у профільне відділення, променева терапія, хірургічне відділення. На сьогоднішній день в клініку, на жаль, можуть потрапити логістично не всі пацієнти, не всі можуть приїхати фізично. Частина наших пацієнтів може продовжувати і продовжує отримувати хіміотерапію на базі нашого відділення, променеву терапію. Так як ми тут, ми хочемо допомогти, так, допомогти внести якийсь вклад в розвиток, можливо, пацієнтам це потрібно, я думаю, потрібно. А перш за все, друга думка. Якщо потрібно колегам, що наша друга думка, пацієнт має діагноз, він може сумніватися в запропонованій програмі, алгоритмі лікування. І це нормально, це абсолютно нормально. Ну, кого запитати, так? Їхати кудись за кордон, а можливо, це можна зробити в країні. Якщо ми можемо в цьому плані бути корисними для даних пацієнтів, ми залюбки це зробимо. Зробимо все, що є в наших силах, так? Так, як ми це робимо вдома, так, як ми це робимо в лісу, так, як ми це продовжуємо робити з нашими пацієнтами. Дистанційно вони з нами мають постійний зв'язок. Пацієнт, який до нас звернувся в клініку, розпочав лікування, розпочав діагностику, він не лишається у нас один на один з собою, своїми якимись там проблемами, ускладненнями. Кожен лікар його курує. Тобто ми з своїми пацієнтами на зв'язку постійно. У нас немає вихідних, у нас є пацієнт. Так? Ми пацієнт-орієнтовані були, є і залишимося бути, поки ми є. Так? Тому пацієнти, які будуть звертатися в клініку до пана Івана, це може бути друга думка, правильність поставленого діагнозу на основі тих методів діагностики, які були проведені. Це, можливо, якісь питання щодо тактики введення того чи іншого протоколу. Хіміотерапія – це таке слово, яке в себе узагальнює дуже великий об'єм, так? Об'єм, з якого може виникати маса наслідків. Ці всі наслідки для пацієнта, з першого погляду, це щось страшне. Перш за все, пацієнта ми завжди заспокоюємо і беремо його за руку, і в прямому, і в переносному плані, і проходимо з ним цей шлях. У нас завжди був командний підхід. Пацієнт і ми з ним. Тому я дуже хочу, щоб всі наші пацієнти, які проживають в вашій області, проживають в вашому місті, як оказується, їх тут є якась кількість, всі наші пацієнти, які на Західній Україні, вони хочуть нас не тільки чути по телефону, онлайн, да, вони хочуть нас і бачити фізично. Тому я думаю, що якщо ми розпочнемо таку роботу, командну, командний підхід, клініка Medicus Verus нам залюбки дає таку змогу. Так. І ми скучили за роботою. Ми хочемо фізично бачити пацієнтів, ми хочемо займатися тим, чим ми займалися в звичному для нас житті. Звісно. Так, і я надіюсь, що ці події, коли вони навіть закінчаться, наша робота продуктивна, вона буде продовжуватись. Я думаю, що це такий собі перший крок до чогось дуже великого. Початок партнерських відносин. Ну, от керівника Лабарісівна, так, я думаю, що це дуже важливий крок до співпраці. Так. І це є початок. Пане Іване, для вашої клініки, наскільки це плюс? І в подальшому. Для нашої клініки це... Що воно вам дасть? Отак, це велике досягнення для наших пацієнтів. Наші деякі пацієнти, вони якби чекали цього. Тому що, наприклад, вже сьогодні поступило 3 дзвінки,
І ми вже їх, вони вже хочуть почути цю другу думку, вони хочуть проконсультуватися. Тому, тому для них це просто, як кажуть, капля води в сухий день. Тобто вони не мали змогу нікуди поїхати в інше місто. Для нас, як фахівців, це також дуже важливо. Чому? Тому що ми, працюючи з пацієнтами, стараємося максимально правильно підібрати тактику діагностики та лікування. І я повторюсь, онкологічні пацієнти, вони є специфічні в плані діагностики та лікування. І тут завжди є мультифакторність хвороби. Тобто, крім онкологічних захворювань, є інша супутня патологія. Тобто, до цих пацієнтів потрібен специфічний підхід. І коли ти працюєш з ними як спеціаліст, ти викладаєшся, але завжди хочеться мати біля себе таке, кажуть, тверде плече, яке зможе подивитися до цього пацієнта і сказати, можливо, це все йде правильно, можливо, дещо чуть-чуть потрібно змінити. Mm-hmm. І це знову ж таки все піде на користь пацієнта. Тому ми вдячні за таку зустріч. Я ще хотіла додати, знаєте, стосовно другої думки. Це така дуже, дуже розхожа фраза, я б сказала, да, от одержити другу думку. Чому? Тому що це йде мова про життя, як би це пафосно не звучало, про здоров'я і про майбутнє однієї конкретної людини. І ця конкретна людина, якій поставили якийсь діагноз, вона не має бути заручником, скажімо так, рівня кваліфікації того лікаря, який це поставив. Лікар – це, перш за все, людина. І він може помилятися, як і будь-яка людина. І тому, якщо до нас часто приходять і кажуть, а Боже, що ж ми такі, це ми прийшли за другою думкою, а ви нам сказали те ж саме. Я кажу, це найкраще, що можна було придумати. Це значить, що діагноз поставлено правильно, і значить, що ваш лікар був обізнаний з цим діагнозом, і значить, що лікувати вас будуть теж правильно. От найгірше, це коли вона приходить з одним діагнозом, а ти його міняєш на протилежний. І тут починається, а Боже, а кому ж вірити? А тут було це, що треба? Це треба шукати когось третього, щоб він щось підтвердив чи в ту, чи в іншу сторону. Тому друга думка, вона дуже важлива. Це дає пацієнту шанс на повне одужання. Так. Отак. І це дуже важливо. І це не той випадок, коли що є якась конкуренція чи ще щось. Тут немає ніякої конкуренції. Це абсолютно нормальна ситуація. Так. Вона абсолютно є дієвою в усьому світі. Будь-де, в Ізраїлі, в Швейцарії, в Уганді, де будь-де, пацієнт приходить і одержує другу думку. За необхідності третю думку. Якщо все це співпадає, прекрасно, вперед, лікуємось, одужуємо, подолаємо хворобу. Угу. Ну, отак. Якщо говорити про види раку, раз ви вже всі тут, для наших глядачів, оскільки у нас 2 роки було ковідних, в принципі, да, і в мене багато теж онкологів було на ефірі, і вони казали, що кількість захворювань зменшилася, але не тому, що стало раку менше, тому що люди звертаються. Менше, чи ви в себе відзначаєте те ж саме, і який зараз вид раку прогресує, скажімо так, якого раку стало більше, якщо так простіше кажучи? Давайте так, менше його не стало. Угу. Люди не стали менше хворіти завдяки тому, що вони там перехворіли на ковід або якісь були там карантинні обмеження. Це просто вони менше зверталися за допомогою, а це говорить про те, що через 1-2 роки ми будемо мати більше занедбаних раків, які виявлені не на перших стадіях, а на прогресуючих. На загал нічого не змінилося в структурі захворюваності. Як була на першому місці серед жінок рак молочної залози, так він і залишився, на жаль. Але рак молочної залози зараз прекрасно лікується, якщо лікування підібрано правильно. Більше того, зараз такий, я би сказала, реверанс в сторону реконструктивної хірургії. У нас, наприклад, в Лісуді жодна жінка з раком молочної залози не встає з операційного столу без грудей.
такого не буває. Тому що пластична, онкопластична мамологія, вона зараз довела свою ефективність, і жінки, яким зберігаються груди, а більше того, іноді ще робиться симетризуюча операція на іншій молочній залозі, то вона стає з красивішими грудями, ніж вона прийшла до нас. Ви зразу і це зразу ми все це плануємо. Тому онкологія – це така прекрасна наука. Так. Ми в ній дуже багато знаємо. Так. Правда? Так. Я не сумніваюся. Ми дуже багато знаємо. Я не сумніваюся. Я дивилася ваш стаж, у вас 35, більше 35 років. Я не скажу, що більше 42, але хай буде. Зрозуміла. Івана Ярославовича більше 15, здається, чи це теж застарілі? Вас, чесно, не пам'ятаю, нагадаю. Дуже мало. Насправді достатньо. Достатньо аби, для того, що... Да, аби допомагати пацієнтам. Звісно, хочуть. Ну і теж хотіла запитати, зараз дуже багато сучасних методик. Рак все більше піддається лікуванню, правильно? Чи теж все залежить від того, на якій стадії люди звертаються? От хотіла почути би і вас, і вас. Я б, наприклад, я б хотіла Наталю Миколаївну почути, тому що вона вам зараз розкаже про хіміотерапію, про таргетну терапію, про імунотерапію. А люди почали сьогодні дбати більше, напевно, про своє здоров'я. Ще там, скажімо, місяць назад ми мали більше можливостей, кожен з нас, да, і сучасно бути здоровим. Ми мали дуже багато пацієнтів, так, але Борисівна, які просто до нас зверталися за скринінгом. У нас були постійні пацієнти, які приходять раз на рік просто для того, щоб провести простий чекап і бути впевнений, що ти здоровий. Отримати діагноз здоровий, так, і це і уже це було, да, дуже, скажімо так, приємно, тому що ти розумів, що нація стала зовсім іншою, так? І скажемо про те, які є методи, да, і краще чи ні, діагностика стала краще. На ранніх стадіях стали виявляти більше захворювання. Це успіх. Це успіх для променевого терапевта, для хірурга, онколога, для онкогінеколога, а для хіміотерапевта це взагалі находка. А на сьогоднішній день, крім хіміотерапії, яка була колись, так, і променева терапія, існує маса методів. Це поєднана терапія, це може бути хіміотаргетна терапія, це може бути просто таргетна терапія, що зменшує кількість побічних дій, зменшує токсичність. Тобто пацієнт не випадає з свого звичного життя, якість життя не змінюється. Він лікується, він розуміє, що він стає здоровішим, але продовжує займатися вихованням дітей, займатися своєю родиною, розвиватися в своєму професійному плані. І це все на сьогоднішній день можливо. Також є імунотерапія, є поєднання імунотерапії з хіміотерапією. Маса таргетних препаратів, які є таблетовані. Тобто пацієнт, він приходить, клінічний онколог для нього своїм мультидисциплінарним підходом виробляє стратегію, так? І у нього є лікуючий лікар, клінічний онколог і лікуючий лікар, хіміотерапевт-онколог, який супроводжує пацієнта вдома, поки він п'є ліки, таблетки. З мінімальної... Тобто для цього не треба, не потрібно, не треба бути в лікарні. Не треба стаціонару. Він п'є таблетки вдома, але тим не менше супровід він одержує. Постійно. Максимальний від онколога, від хіміотерапевта, який контролюють аналізи крові, його самопочуття, якісь там профілактику побічних ефектів, якщо це можна, треба і доцільно робити. Але це все пацієнт вдома знаходиться. Він знаходиться в своїй рідній хаті, серед своїх рідних людей, і це набагато краще впливає на нього, ніж оці регулярні приїзди до лікарні, госпіталізації і таке інше. Але трапляється і таке, що треба госпіталізуватися для чогось там піти. Тобто дуже багато цікавих можливостей для наших пацієнтів. Онкологія вже давним-давно не вирок. Давним-давно. Це не вирок. І тому ми вміємо лікувати так. Звісно, Наталя Миколаївна абсолютно права. Чим раніше виявлена патологія, чим раніше виявлена пухлина, тим вона краще лікується, тим більше шансів на повне одужання, і ми ніколи більше не повернемося до цієї теми.
Але, на жаль, і навіть при таких досить занедбаних стадіях правильний підход, правильне лікування, правильне відношення до цієї хвороби і адекватне пояснення для пацієнта, чому саме так треба зробити. Правильно Наталія Миколаївна каже, як тільки пацієнт переступив наш поріг лісоду, все, ми одна команда. Ми одна команда, ми всі на його боці. Всі ми боремося з його пухлиною, ніхто на боці пухлини не стоїть, всі на боці пацієнта. І ми до нього ставимося як до нашого соратника, як то кажуть. Да? І цей супровід іде не тільки від лікуючого лікаря і онколога, цей супровід іде від дієтолога, реабілітолога, психолога. Це все наша команда. Ну тут ми будемо і психологами, і реабілітологами. І дієтолога. Так, тому я кажу, що центру медико зараз дуже пощастило, напевно. Так, от я сижу, слухаю, і десь собі ловлю на дудці, потім згадую, що Боже, це ж пацієнти з онкологією. Ні, краще не бути. Це не обов'язково. Можна прийти будь-кому і одержати думку, пройти обстеження, і знати, до побачення, ви абсолютно здорові. Ви наш пацієнт. Я чекаю на вас за рік. Це моя любима фраза. Так. Наскільки я знаю, у вас теж можна скринінг повністю пройти, так? Так, звичайно, у нас можна пройти скринінг на будь-яке онкологічне захворювання. Угу. І ця тенденція, про яку сказала Наталія Миколаївна, ми, на щастя, її також бачимо. Досить часто пацієнти приходять для того, щоб їм сформувати необхідний перелік, мінімальний перелік обстежень для таких, які дозволять людині цілий рік займатися своїми улюбленими справами і не думати, і не перейматися, що у мене, можливо, щось десь росте. Таких пацієнтів є. Так, вони можуть у нас здати як сучасні онкомаркери, так можуть пройти ультразвукову діагностику на сучасному рівні, а також консультації профільних спеціалістів і на даний момент навіть провідних. Яких тепер у вас стало більше, і це дуже класно. Побільшало. На Буковині побільшало. Так, у нас тепер вже не тільки буковинці, у нас тепер вже вся Україна, тому Чернівці стало таким центром, де приймають. Чесно, я скажу вам відверто, що це круто, що ви до нас приїхали, і що ви будете у нас консультувати. Звісно, не хотілося б казати, хочеться, щоб це було якомога довше, тому що це не той випадок, правда? Правда. Але круто, що ви надалі, я сподіваюся, будете підтримувати зв'язок, і тепер точно чернівчани будуть знати, що якщо їм потрібно, вони от можуть звернутися до... І за потреби ми приїдемо, навіть в мирний час. Так. За потреби ми приїдемо, надамо якісь консультативні послуги і повернемося. Я так сподіваюся, що вже ця війна закінчиться. Так. А я хотіла ще запитати, наприклад, так, чисто вже практично. Ви з якої до якої години працюєте? Це людина має прийти чи зателефонувати? Я, до речі, попрошу, щоб телефончики були, тому що потім будуть мені обривати мій телефон глядачі. Телефони ми розмістимо. А з якої до якої години ви будете приймати? Чи це буде кожного дня? Як це буде відбуватися? Всі консультації відбуваються за попереднім записом на консультацію. Тобто пацієнт буде телефонувати на даний номер, і йому будуть запропоновані вільні години, коли можна буде прийти проконсультуватися до Алли Борисівни або Наталії Миколаївни. Тобто, і буде це все погоджено. Тобто, для цього буде виділятися достатньо велика кількість часу на одного пацієнта, так як ми прогнозуємо, що це будуть досить складні пацієнти, які вже дійсно багато чого спробували і хочуть далі покращити свій стан здоров'я або просто отримати хорошу відповідь, що у вас все добре і вам не потрібно переживати цілий рік, як сказала Алла Борисівна. Це, як правило, це буде відбуватися до обідній час, тобто це, наприклад, там від 9 до 13 години, це тільки за попереднім записом. Скажімо так, за потреби. Якщо буде попит, то, звісно, ми будемо працювати більше. За потреби. А на даний момент ви працюєте із своїми пацієнтами, звісно. Так? Звісно, ми весь час, кожен день у нас є наші консультації онлайн. У мене сьогодні було 4 консультації онлайн. Ці пацієнти, які приїздять потім до лісоду і
і починають лікування або хіміотерапію, або променеву терапію. Але знову ж таки повертаємось до того, що не всі можуть фізично дістатися Києва. Там зараз трошки неспокійно, особливо сьогодні вночі. Вони не можуть дістатися Києва з різних причин, тому якщо у нас є змога надати їм такі ж консультативні послуги саме тут, ми будемо цим займатися. Я сподіваюся, що якомога більше людей буде бачити наш ефір. Можливо, є ще бажання щось додати? Ми чекаємо. Ой, на перемогу ми чекаємо. Ми чекаємо на перемогу. Ми всі дуже чекаємо на перемогу. І тому я сподіваюся, що наступний раз, коли ми з вами будемо зустрічатися, то ми будемо зустрічатися вже... Коли війна закінчиться, ви будете збиратися коли їхати від нас. Не коли війна закінчиться, а коли буде перемога. Коли буде перемога, так. І ви будете збиратися до свого рідного дому, так. І будете підбивати підсумки роботи у нас на Чернівцях, тому я вас обов'язково запрошу ще з радістю. І сподіваюся, що пацієнтів у вас буде багато, які хочуть просто проконсультуватися в зв'язку з тим, що у нас в Чернівцях є такі провідні спеціалісти. А насправді ми можемо вам розказати дуже багато цікаво щодо онкології, щодо регулярності скринінгів, який саме треба проходити, що саме треба проходити, на що звертати увагу. Приходьте на ефір, будь ласка, абсолютно без проблем. Запрошуйте. Іван Ярославович знає, що двері завжди відкриті, тому навіть наступного тижня запрошую вас до нас на ефір. Дякуємо. Продумуйте теми і будемо працювати. Скринінг, давайте ми вам розкажемо про скринінг і як себе убезпечити від раку. Так. Що для цього і чи можливо це? Тому що хвороба легше попередити. І моя відповідь – можливо. Можливо, так? Чудово. Я думаю, що на цій оптимістичній ноті ми будемо завершувати. І на наступний тиждень я вас обов'язково чекаю на ефір з темою скринінг. Все. Дуже вам дякую. Нагадаю, що це була програма «Рецепти здоров'я». Дякую, що були з нами. Будьте здорові і побачення.